Російський танк Т-90 прорив, яким, так вихваляється кремлівський диктатор, знову в центрі уваги. І знову, як здобич українського FPV-дрона. Хлопці з роти ударних безпілотних літальних апаратів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців показують, що чекає російські танки на українській землі. Російський ФАБ-250 прилетів просто на позиції окупантів, але росіянам пощастило, боєприпас не розірвався. Це помітили пілоти 28-ї окремої механізованої бригади, вирішили допомогти. Влучна робота FPV-дрона і бомба одразу здетонувала. Ще один російський танк «Ангар» не витримав перевірки українською артою. Окупанти біля Мар'їнки лізли на українські позиції на бронетехніці з ангарним захистом. Та виявилось, що для наших артилерістів це не перепона. Український розвідувальний БПЛА «Шарк» залетів на 70 кілометрів в тил ворога і допоміг нашим оборонцям знищити російську радіолокаційну станцію під назвою «Небо СВУ». Вирок привів у виконання «Містер Хаймарс». Як наслідок, станція знищена. До слова, коштує вона 100 мільйонів доларів. На Донецькому напрямку наші дронарі знищили російську дорогу вогнеметну систему «Солнцепьок». Її вартість близько 15 мільйонів доларів, а стріляє вона термобаричними снарядами. Одним словом, кровожерлива гордість російської армії. А знищив її звичайний український FPV-дрон. В Ростовській області Російської Федерації безпілотники завітали на електропідстанцію. Внаслідок цього почалась пожежа, а частина району залишилась без світла. Поки відомо про два дрони, які відпрацювали по цій електростанції. А це детонація боєкомплекту на складі у Воронезькій області. Таку бавовну спровокував лише один безпілотник, а детонація тривала більше доби. В регіоні навіть ввели режим надзвичайної ситуації і почали евакуацію населення. Поїхали в Морозовку, кілометрів за 10, і сюди навіть прилетіла там. А так горіла електропідстанція в Курській області Росії. До вашої уваги кадри з міста Суджа. Туди теж завітав наш безпілотник. Про наслідки атаки від адміністрації регіона ані слова. Але дим від палаючих трансформаторів було видно за кілька кілометрів. Далі Волгоградська область. Так палає нафтобаза. Видно, що дрони атакували об'єкт максимально прицільно. Палає кілька резервуарів. Тепер в окупантів стало трохи менше палива для заправки своєї техніки, яка несе смерть на українську землю. Летить ще один дрон. На. І кілька слів про українські морські дрони. Польські дослідники порахували, що найбільше російських суден вразив саме український безпілотник «Магура В-5». Цікаво, що саме ці дрони атакували 14 суден окупантів і 8 з них знищили повністю. Інші кораблі та катери або виведені з ладу, або на ремонтах. Окрім цього, «Сі-Бейбі» вразили 4 кораблі росіян, а безпілотник «Мамай» ще 2 судна. Загалом можна підсумувати, що Чорноморський флот Російської Федерації розносять відносно дешеві морські дрони, якщо порівнювати, звісно, з вартістю кораблів.